Окей, значить, шановні і дорогі моєму серцю, як завжди, перебивати мене можна і варто будь-коли, а я тим часом рухаюся далі в нашому плаванні. Оскільки позавчора деяких присутніх зараз людей не було, то я позавчора більше стомлював вас своїм голосом і менше показував різноманітні картинки. Сьогодні нам картинок буде багато, і в мене буде питання тільки, як встигнути своїм голосом за всіма цими картинками. Ми минулого разу говорили з вами про походеньки першої з найвидатніших жінок середньовіччя, королеви Елеонори Аквітанської, походеньки на ролі королеви Франції, потім королеви Англії, потім авантюристки, яка по всій Європі крутила свої інтриги. Я навіть вам порадив, як буде в телевізорі крутитися екранізована п'єса під назвою «Лев взимку» або «Зимовий лев». Подивіться там про її пригоди. Це дружина спочатку французького короля Людовіка VII, потім англійського короля Генріха II Плантагенета, а потім, відповідно, на вільних хлібах її часом ув'язнювали, потім відпускали, в нас плекали інтриги. Навіть така цікава деталь, народивши своєму другому чоловікові 4 синів, які всі вижили і всі дожили дорослого віку, вона потім примудрилася втекти від цього чоловіка і нацькувати своїх синів, щоб вони воювали проти батька. Воювали так, що він врешті-решт помер всіма полишений, і тільки після смерті їх об'єднали і зворушливо поховали в Північній Франції в аббатстві поруч Елеонору і Генріха II. Значить, за часів втечі Генріха Елеонори від свого чоловіка, вона жила певний час в Шампані, в місті Блуа, в своєї доньки графіні Марії Шампанської. І ось там при їхньому дворі виникла прекрасна сторінка європейської культури. Це сторінка куртуазної культури, куртуазної традиції, куртуазної поезії і музики. Куртуазна, чемна, двірська, бо курт, ви зрозумієте, що це двір. Це, при їхньому дворі виникла поезія трубадурів або труверів, або німецька назва мінезінгери. Ну, якщо по-німецьки мінезінгери – це сумні співці, то трубадури і трувери – це люди життєрадісні, веселі, це молодші сини аристократичних родин, які не одержали спадку, які, значить, в мирний час не могли влаштуватися на війну, і вони жили при королівському дворі, оскільки люди були освічені та талановиті, то вони складали прекрасні поеми, самі собі акомпонували на музичних інструментах, і поеми були присвячені, звичайно, прекрасній дамі, про що ще можуть чоловіки складати хорошу поезію. Причому, як правило, це була конкретна людина, це була жінка, дружина їхнього сюзерена, тобто короля. Інша річ, яка народилася при дворі в Труа, це платонічне кохання. Тобто вони-то оспівували жінку свого пана, але якби вони спробували до неї справді залицятися всерйоз, їх чекала би абсолютно жахлива страта з усіма тортурами і так далі. А на відстані, будь ласка, кохай і захоплюйся. З них, може, найвідоміший, я вам не даю імена, щоб вас не перевантажувати, але якщо раптом десь трапиться, найвідоміша людина – це Кретьєн де Труа. Власне, Кретьєн – це і прізвисько з Труа, тобто з міста Труа, ну а Кретьєн – це і ім'я, і одночас Кретьєн по-французьки християнин. Крім того, там народилася ще одна лінія європейського мистецтва, європейської поезії. Це мається на увазі цикл легенд, міфів, співів, балад про короля Артура і лицарів Круглого столу. Ми з вами трошки про це говорили. Реальний король Артур жив в VI столітті, захищав Корнуел, південно-західний куточок Англії, від англосаксів, але ці легенди про нього мало що згадують. Вони розповідають про легендарного короля Артура. Почитайте про це, знайдіть. Багато фільмів є про нього. Найвідоміший фільм називається «Екскалібр».
це власне ім'я його меча легендарного, якого він витяг з, там один меч він витяг з грузлий в скелі, і була така легенда, що хто витягне цього меча, той стане королем Англії. І молодий хлопець це зробив. А другий меч з калібру йому подарувала дама, яка жила в озері, міфічна постать. Ну і потім наприкінці життя він повернув цій дамі свій меч. Легенди про зброю дуже популярні були в середні віки. Круглий стіл був символом рівності і до наших днів, звідти пішло це. Це круглий стіл, вивішений на стіні собору Вінчестері в Англії, в пізні часи спогад про короля Артура. Круглий стіл, за яким король займав таке ж місце, як і його вірні лицарі. Тобто демонстрація рівності. Король був перший між рівних, латиною «primus inter pares», і не підносився над усіма там до незрівняних висот. В наші дні, якщо якісь переговори круглого столу, це саме символ рівності сторін. І ми про це будемо ще не раз згадувати. В 12 столітті, крім поезії трубадурів і мінезінгерів, крім легенд про короля Артура і лицарів круглого столу, народжується ще нова сторінка європейського мистецтва, не тільки архітектури, але і музики, і поезії, і літератури, і всього, і живопису. Але для нас найвізуальніше, найкраще уявити собі архітектуру. Ця сторінка, це мистецтво називається готичним, тому що в 12 столітті вважали, що колись його вигадали готи. Остготи, вестготи. Це абсолютно дурня, тому що готи до цього не мали жоднісінького відношення. Це один з багатьох випадків помилкової назви, яка приліпилася і живе. Значить, чому виникла потреба в цьому мистецтві? Ми з вами говорили, що від 1000 року в Європі панує романський стиль, а наш аналог романського стилю – це візантійський стиль, Софійський собор всередині, назовні це барокко, а всередині – візантійський стиль. Тобто товсті мури, щоб можна було відбитися від ворогів, вузькі вікна бійниці, напівморок, загадковий. Це було потрібно, поки була небезпека ворожих нападів на церкви, на собори і на палаци. Але 12 століття вже міста розрослися, і собор чи палац в центрі міста, йому не загрожує жодна небезпека. Але місто вже потребує якусь домінанту, щоб над містом стирчало щось дуже високе, і щоб люди знали, що якщо зазвонить дзвін і збирає всіх там чи на нараду, чи на якусь інформацію, щоб вони знали, куди йти. Отже, піднятися вгору. Значить, стіни стали тоншими, вікна стали більшими, і з'явилися деякі нові явища. Скажімо, для того, щоб втримати висоту і вагу цих стін велику, готичні споруди мають контрфорси, тобто оці зовнішні підпорки, на які розподіляється вага. Це треба дуже бути хорошими інженерами в середні віки, без комп'ютерів, як ви розумієте, щоб це розрахувати. І тому ми можемо з вами на перший погляд відрізнити справжні готичні споруди від псевдоготичних. У нас в Києві, ви знаєте, у вулиці Васильківській, або колишній Червоноармійській, є дуже гарний костьол, кінець 19 століття, архітектор Владислав Городецький. Всі канони готики дотримані, але оскільки Городецький використовував нові будівельні матеріали, зокрема цемент, то він не потребував оцих могутніх контрфорсів. Ми вже бачимо одразу, на перший погляд, що це дуже гарно, але це псевдоготика, не справжня готика. Справжня готика – це від 12 до 15 століття. Високі, струнки. Ще одна характерна риса готичних соборів – це вікна, які складалися з кольорових шибок, кольорового скла, тобто вітражі. І те, що в романських церквах було стінними розписами, а тут це давалося через вітражі, сонце проникало, і відповідно це грало, мінилося всіма кольорами. Перша споруда готична, ну умовно перша, елементи були раніше, це був собор Сен-Дені
базиліка Сен-Дені біля Парижу. Я вам казав про Сен-Дені пару разів. Це усипальниця королів Франції від і святих Франції від 4 до 19 століття. Я вам навіть розповідав, як там пересувалися гробниці, залежно від політичної кон'юнктури. Так ось в 40-ві роки 12 століття вже знали, мали досвід європейський, досвід античний, досвід східний від хрестових походів. Все це відповідно об'єднували. І крім того, в базиліці Сен-Дені був дуже здібний абат, настоятель монастиря. Абат, якого, ну, як правило, його називають «сугер», латиною «сугеріус», по-французьки «сюжер», кому так зручно, так і називайте. По-перше, освічений богослов, по-друге, хороший адміністратор, розумно порядкував великими маєтками цього монастиря. По-третє, настільки здібний політик, що коли король вирушав в хрестовий похід, то він залишав цього абата регентом, який правив королівством за відсутності короля. Хороший фінансист, коротше кажучи, він це організував оцю перебудову базиліки Сен-Дені. І якщо я не помиляюся, 1147 року, ще тут на рік-два можу помилитися, в присутності короля, знаті, кліру, священників і великого натовпу людей було освячено цей собор. Значить, зараз, якщо ви будете в Парижі, дуже рекомендую вам туди потрапити. Колись це було в околицях Парижу, зараз туди можна доїхати на міській електричці RER, доїхати до Сен-Дені і там, відповідно, пройти хвилин 20 і ви в соборі. Тільки не врахуйте, що ви заходите в собор, ну, нормальна велика церквуха, а треба пройти вперед і біля вівтаря, заплативши там якусь дрібничку, пройти саме в вхід до цієї усипальниці. А далі перед вами почнуть розгортатися століття в зворотньому порядку, 19, 18, 10, 9 і так далі. І отам ви знайдете і наших знайомих, і самого святого Діонісія, і Карла Мартела, і всіх Людовіків, чи майже всіх, в цьому соборі. Від хрестових походів походить європейська геральдика під східними впливами. До того вона була дуже примітивна і дуже проста. Ну, скажімо, ось тут приклади європейської геральдики. Але всі ці приклади значно-значно модернізовані. Тобто, насправді, за часів Карла Великого в нього були прості герби. Король Артур – взагалі міфічна постать. Готфрід Бульйонський – керівник першого хрестового походу, як ми знаємо. І ось тут всі елементи геральдики, як бачите, поділені щити, різні символи. Леви, орли, тобто ці звірятка і пташки розлетілися по європейських гербах. Специфіка деяких держав, ну ось, наприклад, тут написано герб Англії, і це не точно. Англія ніколи не мала і досі не має державного герба. Герби Англії – це герби її королів. І тому герб нашої з вами сучасниці Єлизавети ІІ, він трошечки відрізняється деякими елементами від герба її батька, від герба її діда і так далі. Ну, це не дуже істотні, це треба бути геральдмейстером, фахівцем з геральдики, щоб це зрозуміти. Але ось тут ми бачимо, це сучасний герб, але на ньому є певні елементи давні. Ну, наприклад, на цьому гербі ми бачимо лілії, а золоті лілії – це флорентійська і французька емблема. Тобто це спогад про ті часи, коли королі Англії одночасно були і королями Франції. Чи принаймні вважали себе так, самі французи так не вважали. І ми про це ще поговоримо, коли вийдемо на пізнє середньовіччя. Тут є, герб... Тут є цікава оця деталь навколо герба. В інших країн ви цього не знайдете. Ремінець, і на ньому написано по-французьки, хай буде соромно тому, хто погано про це подумає. Це ремінець від найславетнішого англійського аристократичного ордену, який існує до наших днів, ордену підв'язки. От тому ремінець – це саме той ремінець, яким трималися панчохи під колінкою.
Пару слів про походження цього герба, верніше, про походження цього ордена. В наші дні його можуть мати максимум 24 живих лицарі в Англії. Їх, звичайно, урочисто, вища заслуга, королева посвячує в лицарі, там ціла церемонія, ходить навколо, обвішує цього лицаря цяцьками, як отут мене обвішують мікрофонами, ланцюгами, стрічками, значить, хутрами, оцей ремінець під коліном. Ну, ремінець під коліном, звичайно, не королева застібає, а кумедне походження цього. І чому я кажу тільки 24, це означає, що щоб когось наступно, може бути менше, не може бути більше. Тобто, якщо є живих 24 лицарі ордена підв'язки, то хтось із них має померти, щоб королева могла висвятити наступного. Курйозне походження цього ордена з доби куртуазної культури захоплення прекрасними дамами, про яке я сьогодні вже згадав, а хто прийшов пізніше, розпитайте або подивіться самі. В 14 столітті, це вже пізнє середньовіччя, під час двірського бала коханка короля настільки жваво танцювала, що в неї розстібнувся цей ремінець і відлетів з-під спідниці на середину залу. Народ почав хіхотіти по кутках. Король галантно підняв, значить, цей ремінець, встав на коліно, подав своїй дамі і сказав, хай буде соромно тому, хто погано про це подумає. І ось до наших днів ми бачимо цей герб з таким дивним написом «Хай буде соромно тому, хто погано про це подумає». На англійському гербі великому там є ще один напис «Dieu et mon droit», тобто «Бог і моє право». Причому зверніть увагу, що обидва написи французькою мовою, бо до 14 століття англійські королі не дуже знали англійську мову, бо це була мова простолюду, а не аристократії. Ну і потім ще був період в англійській історії, в 18 столітті, коли англійські королі майже не знали англійської мови, ну ми до цього ще дійдемо. Значить, захоплюються, звичайно, середньовіччям. Пісню про Роланда ми з вами згадували. Старовинний епос германський Беовульф, ми це згадували. Легенди про короля Артура, звичайно. І ще, до речі, пісня про Роланда. Не так давно у нас вийшов в Києві свіже видання, український переклад, дуже гарний і прекрасний ілюстрації. Так що, хто захоче, може подивитися. А тут ще одна модна поема середньовічна, яка пішла гуляти по Європі, це пісня про нібелунгів. Нібелунги – це карлики, які берегли скарби, золоті скарби, сховані кудись в Рейні. Навколо цього безліч всякої містики і всяких легенд про Готфрідера, про Зігфріда, про його дружину і про його кохання. Ці легенди замішані на давній Бургундії, на давній германському епосі. Епос десь 6-7 століття, через 500 років відгукнувся і був укладений, переосмислений. Про пісню про нібелунгів можете почитати про це, а в німецькій культурі воно живе досі, і освічені німці пам'ятають сюжет пісні про нібелунгів, і пам'ятники героям цієї пісні стоять в німецьких городах. Цікаво те, що в цій пісні відбиті не тільки германські сюжети, але сюжети крайніх частин Європи. Скажімо, там задіяні сюжети, події, які начебто відбувалися в Ісландії, далеко на півночі. З другого боку, там діє один з персонажів Ецель. Ецель – це в німецькій свідомості ім'я, яке вони давали вождю гунів Аттілі. Ми про нього з вами говорили. Я вам казав, що у нас десь років 20 тому, ні, більше, мабуть, років 25 тому, один з київських письменників, Іван Білик, написав книжку «Меч Арея», де дуже белетризував художньо, відбив ці події середньовіччя в нашій історії і пов'язав їх з київською історією. Скажімо, Іван Білик сказав, що начебто вождь гунів Аттіла насправді був київським князем Богданом Гатилом. Ну, це наша специфіка. Хто захоче, почитає «Меч Арея». А я, можливо, стільки б не казав, тільки хвилин про цей епос
пісню про Нібелунгів, якби не ще одна дуже модерна історія. Історія середини ХХ століття, історія нацизму в Німеччині. Гітлер і його поплічники, вони, звичайно, не були християнами, вони були язичниками. І саме тому вони цікавилися дуже давньогерманським епосом. І для них оці події пісні про Нібелунгів – це жива історія, якій вони вірили справді. А це дійсно відбивали певні події, ну, але в белітризованому вигляді. Нацисти взагалі були мало освічені. Єдина людина, яка там з вищою освітою, це був доктор Йозеф Геббельс. Але від Німеччини 19 століття, від об'єднання Німеччини, воно спадкувало оцей інтерес до давнього фольклору, до давніх легенд, якими вони поетизували свої події. Тим часом тривають хрестові походи. Ми з вами говорили про другий хрестовий похід, в якому брали участь англійські королі і французькі, в якому не змогли хрестоносці відбити назад Едесу про втрачену, а тим часом ситуація ще більш загострювалася. Не змогли, незважаючи на те, що мали дуже здібного організатора другого хрестового походу, про якого ми з вами говорили, засновника цистерціанців, згадаю, зараз вискочило з голови. А тим часом в другій половині 12 століття у мусульман виник дуже здібний керівник. Керівника звали Салах ад-Дін, або європейці його знають як Саладіна. Улюблена постать європейської літератури, ну, з того, що в часи мого дитинства ми любили читати всі ті пригодницькі романи Вальтера Скотта, ось там у нього є роман-талісман прямо про Саладіна і Річарда Левове серце. Ну, крім того, там Айвенго, хто читав, є погана екранізація, але дуже хороший роман. Так що читайте Вальтера Скотта, це справді цікаво, і на цьому будована теперішня європейська культура. Так ось Саладін. Саладін походив з міста Кіркук. Для нас, для теперішніх людей 21 століття, такий цікавий збіг обставин, що він походив з того міста, в якому народився вже в кінці 20 століття іракський диктатор Саддам Хусейн. Саладін за етнічним походженням курд. І ось в той час, коли тюрки ворогували з арабами, араби ворогували з курдами, ворогували з арабами. Тюрки і араби ворогували з персами в мусульманському світі. І ось нейтральна постать курд, він міг влаштувати і одних, і других, і навіть трошки інших. Він зумів об'єднати арабські емірати, арабські племена проти хрестоносців. Саладін дуже цікава постать. Навіть вороги до нього ставилися з великою повагою, з великою, ну, симпатією, важко сказати. Він відбив у християн Єрусалим. Це стало приводом для третього хрестового походу наприкінці 80-х років 12 століття. Для нас з вами цей похід цікавий тим, що дві центральні постаті – Саладін з боку мусульман, а з боку християн – Річард Левове серце. Король, про якого знов-таки багато легенди, багато білітристики. В наші дні, хто буде гуляти Лондоном, то побачить в центрі міста багато різноманітних пам'ятників, як правило, досить одноманітні постаті, вершник на коні, рука в бік, значить, кінь підняв одну ногу. І біля самої стінки парламенту тільки два пам'ятники, тобто супер-супер почесні місця. Це пам'ятник Оліверу Кромвелю, ми пізніше про нього поговоримо, коли в нас буде 17 століття, і пам'ятник Річарду Левове серце. Річард Левове серце – хоробрий, благородний, жорстокий до неймовірності, любвіобільний. Він популярний герой англійських легенд про Робін Гуда. Чому він популярний? Тому що, якщо вас хтось читав чи бачив фільми на ці теми, то побачить, що там благородний король Річард і підступний, хитрий, супернегативний його молодший брат принц Джон. Річард залишився в пам'яті саме таким прекрасним і шляхетним через те, що англійці його не бачили. За 10 років своєї влади
Він в самій Англії жив тільки півроку, а 9,5 років був на Сході, на Сицилії, на Кіпрі, в Палестині, в Італії, всюди. Ну, а коли начальника не бачиш, то ясно, що він тобі здається пристойнішим, ніж той, який близько. Річард Левове Серце дістав собі таке прізвисько. До речі, як будете говорити з англійцями, ви можете, звичайно, сказати «Lion's Heart». Але самі англійці його так не називають, бо для нього, як і для інших англійських королів, рідна мова була французька, і тому навіть в англійському тексті пишуть «Cœur de Lion» – «Серце Лева». Він здобув це прізвисько під час Третього Хрестового походу, коли він відступав від ворога берегом моря з тамплієрами, з госпітальєрами, з іншими лицарями. Його атакувала арабська кіннота, і він так успішно відбивався, що арабська кіннота розгублено втекла. Тобто кіннота втекла від пішої армії. Це було настільки нечувано, що нерви не витримали, що він дістав оце прізвисько «Левове серце». Символ його жорстокості, він вів переговори з Саладіном про обмін полоненими, і, відповідно, меркантильне питання, чи спочатку заплатять викуп, а потім випустять полонених, чи спочатку випустять полонених, а потім під чесне слово заплатять викуп. Закінчилося це тим, що терпець у Річарда увірвався, він вивів кілька тисяч полонених, в тому числі жінок і дітей, перед своїм табором, роздягнув і наказав зарізати перед обличчям мусульман. Ясно, що це не додало миролюбності мусульманам. В Хрестовому поході третьому всі події крутилися навколо облоги однієї фортеці, фортеця Акра або Сен-Жан-Дакр. В наші дні це недалечко від теперішнього Тель-Авіва, в теперішньому Ізраїлі. Це цікаві події, тому що християни облягали мусульманську фортецю, а мусульманська армія облягала цей табір християн, тобто такий слоєний пірог. І там відбувалися і бої, і штурми, і перерви, і атаки, і лицарські турніри, і переговори. Страшенно цікаві переговори для дипломатії. Це просто скарб простежити це. Значить, скажімо, ось я вам сказав жорстокість Річарда, дурість Річарда. Він здобув штурмом вежу ворожу башту і побачив, що там уже хтось з хрестоносців перед ним поставив свій прапор. Він цей прапор, звичайно, скинув, потоптав, поставив свій, а потім йому це дуже дорого коштувало. Через пару хвилин я поясню. Приклад благородства Саладіна. Коли Саладін довідався, що Річард Левове Серце, його головний ворог, і союзник Річарда, французький король Філіп Август, довідався, що вони важко захворіли лихоманкою, пропасницею, лежать в шатрах, не можуть битися, Саладін припиняє бої, укладає з ними перемир'я. Каже, що я не буду воювати, поки ви одужаєте і будете мати сили битися проти мене, бо інакше це не чесно. Більше того, він їм посилає якісь спеціальні лікувальні бульйончики, спеціальні ліки без отрути, які допомогли їм скоріше встати на ноги. Це справді галантно, чемно і рідко трапляється між ворогуючими людьми. Ще один приклад благородства Саладіна. Він довідався, що в одному з замків, які він облягав, в певній вежі жила християнська принцеса, яку він пам'ятав ще маленькою дитиною. Він був другом батька цієї принцеси. Він наказав не обстрілювати цю башту, щоб не злякати дівчину, щоб вона не боялася. Саладін прожив довге і в основному щасливе, хоча й бурхливе життя. Помер він, заснував нову династію в Єгипті, побудував дуже багато споруд, об'єднав мусульман, як я вже вам сказав, примусив християн здати Єрусалим. І після того, і приклад безкорисливості Саладіна. Коли він помер, є опис його майна, що він залишив в спадщину своїм дітям. Там, ну, певна частина зброї, одяг, якась кількість срібних монет і одна золота монета. Людина, яка тримала під контролем весь Близький Схід. Саладін і Річард – дуже цікаве порівняння. Річард Левове Серце, можна було б окремо розповідати про його амурні пригоди, але якби в нас був час і було б бажання, почитайте про нього. Це справді цікаві розповіді і цікаві романи.
А поки що, я ще два слова скажу, може, ось тут у нас третій хрестовий похід, облога Акри, оце Сен-Жан-д'Акр, те, що я вам говорив. Ще одна маленька деталь. Французький король Філіп ІІ Август побачив, що їм не повернути собі Єрусалим, нічого не вийде. Він залишив якусь частину свого війська в Палестині, а сам повернувся додому до Франції і почав по шматочку відвоювати в англійців ці території, які вони тримали у Франції, захоплені ними раніше. А ми, пам'ятаєте, ми говорили минулого разу про так звану Анжуйську імперію, тобто держава Плантагенетів і в Англії, і у Франції. А Річард затримався довше. Коли Річард повертався додому, то його корабель потрапив в шторм. Корабель потонув, короля викинуло на берег. І далі уявляєте собі цю, значить, неймовірно романтичну історію. Отут на Адріатичному морі король сам один, обшарпаний, стомлений, розгубивши всіх своїх супутників, пішов через всю Європу додому в Англії. По дорозі йому треба було проходити володіння австрійського герцога, а от саме прапор австрійського герцога він потоптав колись в Палестині на якійсь башті. Відповідно, австрієць його взяв в полон, тримав у себе, аж поки Англія збере величезний викуп і заплатить, визволить свого короля. Ну і ще одна романтична легенда, зв'язана з цим епізодом, з його буття, це... Король Річард був не тільки одним з найхоробріших воїнів свого часу, не тільки одним з найромантичніших монархів свого часу, він ще був найвідомішим гомосексуалом свого часу. І серед людей, які не знали, що десь зник король після цієї кораблетрощі, і люди його шукали, англійці, по всій Європі. І ось один його коханець, значить, підозрював, що короля тримають в цьому замку як бранця, як полоненого. Він, відповідно, підібрався під вікно і почав, а лицар був, звичайно, трубадуром, почав собі, акомпонуючи на лютні, співати пісню на слова Річарда, яка пішла по Європі. Річард теж був ще й трубадуром, ще й здібним співаком і поетом, і музикою. А король йому з камери через грати відповів, таким чином довідалися, де він утримується. Я думаю, що, скоріш за все, цю легенду придумали пізніше, але тут відбити оці реалії. Європа трубадурів і труверів, Європа музичної культури, Європа готичного співу, Європа, ну, гомосексуалізм – це в усі часи, не всі часи ним хвалилися, але в усі часи він був, тобто все разом. Значить, тут бачите маршрути хрестоносців, бої їх на сході, і врешті-решт завершився цей похід неудачею. Але тут ще одна людина цікава. Фрідріх Барбаросса. Барбаросса, рудобородий. Це слово виникає в історії принаймні три рази у усіх освічених людей на слуху. Перший раз це оцей король рудобородий, король німецький, імператор Священної Римської імперії германської нації, король з династії Швабської, з середньої Німеччини. Вдруге це ім'я виникає на Середземному морі, коли одного з мусульман, з піратів, рудобородого пірата, адмірала мусульманського, європейця називали Барбаросса, зовсім інша людина, але просто за співзвучністю. Ну а втретє, я думаю, що в присутніх тут наших колег це слово виникне, Барбаросса, крім того, що брав участь в хрестовому поході, крім того, що воював в Італії, дуже жорстоко воював, придушивши повстання італійських міст, він зруйнував Мілан, найбагатше місто Північної Італії, думаю, що дехто з вас його бачив, і в таборі засолив його сіллю, так як колись давні римляни засолили землю Карфагена, щоб там ніхто не жив. І в таборі німецьких лицарів Барбароси ці лицарі, значить, замість м'ячів гралися головами, відрубаними головами італійських захисників, італійських патріотів. Але крім того, Барбароса ще встиг в своїй довгому житті, півстоліття був на троні, рідко коли хтось стільки прожив в ті часи, він ще встиг повоювати трошки проти слов'ян.
тобто на Балтиці, на Ельбі, на Одері, там в прикордонні теперішньому Польщі з Німеччиною, і тому залишився в свідомості німців і як хрестоносець, і як завойовник Італії, і як сильний імператор, і крім того, ще як борець проти слов'ян. І тому, коли Гітлер в середині 20-го століття, як ви розумієте, розробляв свій план нападу на Радянський Союз, він, маленька деталь, маловідома деталь, я ніколи про це не згадував, зараз мені сплило на думку, штабний офіцер Гітлера, який розробив цей план нападу на Радянський Союз, мав прізвище Маркс. Така іронія долі. Але Гітлер цей план назвав варіант «Барбаросса». План нападу на Радянський Союз, план походу на Схід. І казав, що на Сході ми почнемо так, де лицарі-хрестоносці закінчили кількасот років тому. Щоб, значить, з легенд про Барбароссу залишалося ще деякі, про Фрідріха Барбароссу, ще декілька деталей. Одна легенда спільна для кількох європейських народів про те, що сталося з ним після смерті. Що начебто він не помер, він в певній печері там в горах Німеччини сидить заснувши, і коли буде важка хвилина для країни, він підніметься і поведе своїх лицарів в бій рятувати вітчизну. Ця легенда, я знаю принаймні три варіанти. Другий варіант – це у чехів легенда про святого Вацлава. Він теж там сидить в печері, в горі Бланік, і коли буде важко, то він поведе лицарів рятувати Чехію. А третя легенда існує в Данії, в Скандинавії, про Канута датчанина, тобто Канута Великого, що, значить, він теж десь сидить в печері і поведе важку хвилю лицарів в бій. Але повертаємося на хвильку до Третього Хрестового походу. Я вам називав, що цей похід мав двох вождів. Річард Левого Серця, француз Філіп ІІ Август, а третій Фрідріх Барбаросса. Він там воював проти слов'ян, воював, значить, в Італії, і тому пізніше вирушив похід. Спочатку він послав Саладінові листа. Листа приблизно такого змісту. Зі мною йде 100-тисячне військо, значить, і хоробрі баварці, і сміливі саксонці, і нестримні там франконці, траля-ля-ля-ля, довжелезний опис всіх його підданих. Краще поступися, піддайся, віддай Єрусалим. На що Саладін йому чемно відповів? Я вірю, що в тебе 100-тисячне військо, ну, але в мене теж, я міг би назвати тобі хоробрі народи, які мене підтримують. Може, ми краще подумаємо, як закінчити війну компромісом, домовитись на поступках. Ні, заявив Барбаросса, вирушив похід. Вирушив похід і, значить, дійшов до Константинополя, де його чекала страшний шок і розчарування. В Константинополі він побачив послів Саладіна, який намагався і досить успішно домовитися мирно з візантійцями про якийсь компроміс, що він дозволить християнам ходити молитися в Єрусалим, а вони не будуть проливати стільки крові. Обурений страшенно цим, Барбаросса вирішив, що ото піде в Палестину, завоює святу землю чи визволить, і тоді порахується із греками. І по дорозі, коли його військо йшло через Малу Азію, в абсолютно маленькій річечці, переїздячи її, перепливаючи її на коні в панцерному обладунку, Фрідріх Барбаросса потонув. Йому було десь уже добряче за 70, для тих часів це був неймовірно старечий вік. Несподіванка, деморалізація війська, пустеля, вороги, розгубленість. В результаті до Палестини з цих 100 тисяч воїнів допленталося 7,5 тисяч стомлених калік-інвалідів. І коли вони допленталися до Палестини, то місцеві християни мусили спершні жити з ними в бій, подбати про їхнє здоров'я. Вони поставили шатри, зняли вітрила з кораблів, поставили шатри і лікували цих німців. І ось, звичайно, в основному лікували свої німецькі хрестоносці. І от таким чином з цієї події виник третій великий орден лицарів, духовний лицарський орден. Перший ми називали з вами тамплієри або храмовники, і ми до нього ще повернемося.
Другий – це госпітальєри або орден святого Жана Єрусалимського, Івана Єрусалимського. Ми до цього теж ще повернемося. А третій – це Тевтонський орден. Тевтонський орден, який, значить, був, на ось тут його емблема. Тевтонський орден обрав своїм покровителем Діву Марію. Тевтонський орден мав таку емблему – чорний хрест на білих плащах або на білих щитах. Тевтонський орден, коли мусульмани витіснили, вигнали хрестоносців з Палестини, Тевтонський орден шукав собі притулку в Європі. Спочатку він хотів влаштуватися на Дунаї, там, де зараз Румунія, Трансильванія, і звідти почалася німецька культура в Трансильванії, яка трималася від 12 до 20 століття. І в наші дні німецькі туристи їдуть в Румунію і відвідують румунське місто Сібіу. І сумно згадують, що до середини 20 століття це місто мало другу назву Германштадт. Зрозуміло чому. Ну, в соціалістичні часи румуни витіснили німців з своєї країни дарма, тому що це була дуже цікава культура. А Тевтонський орден тим часом знайшов притулок на Балтійському морі. Його запросив князь Мазовецький. Маленька деталь, це з всяких моїх капосних запитань до студентів. А скажи мені, будь ласка, коли Варшава була за кордонами Польщі? Ну, можна сказати, чому, коли Белград був за кордонами Сербії, коли Загреб був за кордонами Хорватії, і далі продовжити. Так ось, в даному разі, Варшава була столицею Польщі, першою було Гнєзно, потім Краків. А Варшава була столицею невеличкої держави Мазовія, по-польськи Мазовше, на північ від Польського королівства. І це невелике князівство Мазовське чи Мазовецьке весь час турбували сусіди-язичники, погані, литовці і пруси. Пруси, які жили на березі Балтійського моря, не плутаємо прусів з прусаками. Прусаки – це німці, які на цьому місці збудували свою державу. І ось Тевтонський орден попросив у князя Мазовецького, князя Конрада, в 12 столітті, нас витісняють, на початку 13-го, вибачте, нас витісняють з Палестини, виганяють мусульмани, дозволь нам осісти на твоїх землях, ми будемо їх захищати від язичників, від литовців і від прусів, а за це ти дозволиш нам там жити. Князь Мазовецький дозволив, лицарі влаштувалися, побудували собі столицю під назвою Маріенбург, яка тепер в наші дні називається по-польськи Мальборг. Потім пізніше входили хрестовими походами на Балтику, там збудували собі нову столицю Кёнігсберг, в наші дні Калінінград російський. І далі почали воювати не тільки проти Литви, але й проти самої Польщі, і проти Новгорода, і проти інших сусідніх земель. Про це ми ще згадаємо, якщо буде нагода, очевидно, через тиждень чи через півтора тижні. Поки що побачимо, фіксуємо цей Тевтонський орден. Значить, у нас Тевтонський орден може викликати асоціації з дуже талановитим, дуже гарно зробленим і абсолютно брехливим фільмом Сергія Ейзенштейна. Фільм був знятий 1941 року, зрозуміло його спрямованість. Ось там ці тевтонські лицарі. Від першого до останнього кадра дуже гарно зроблено, від першого до останнього кадру брехня по суті. Якщо вас зацікавить, сіпніть мене, розповім про нього докладніше, а поки що рухаємося з вами далі. Фрідріх Барбаросса сильне враження справив на сучасників. Багато людей з ним спілкувалося, ще більше з ним листувалося. І одна особа, яка йому писала дуже цікаві листи, це теж навряд чи багато ви з нею зустрінетеся, але оскільки нам з вами весь час бракує в наших розповідях середньовічних жінок, а жінки ж були, вони просто трималися в тіні своїх чоловіків і маніпулювали цими чоловіками. Яскрава постать, скажімо, королеви Елеонора. Інша яскрава постать такого ж рівня – це аббатиса, монахиня Гільдегарда фон Бінген в Німеччині, яка писала листи королю Фрідріху Барбароссі, переконувала його менше проливати крові, більше піклуватися про своїх підданих, обмірковувала свої власні проблеми з ним. Я про неї скажу буквально півслова на той випадок, якщо раптом вам десь зустрінеться це ім'я. Гільдегарда фон Бінген –
черниця, монахиня, дуже здібний композитор, укладала хороші мелодії, писала хори церковні, чи, верніше, диктувала, вона була малописьменна, але вона диктувала це. Значить, і організувала співи жіночі гарні. Дуже освічена жінка для свого часу, особливо цікавилась аграрними справами, вдосконалювала методи землеробства, садівництво, городництво, це все її. Звичайно, піклувалася про виховання дівчат, про моральні питання. Це просто на той випадок, якщо раптом вам десь трапиться це цікаве ім'я. Ну, а ось тут ми бачимо сам сюжет. Чернець записує її, значить, розповіді, а згори на неї сходить така трошки моторошна картинка, язики полум'я, тобто Святий Дух її надихає і говорить її устами. Так собі уявляли середньовічні митці, значить, видіння і пророцтва Гільдегарди фон Бінген. А ми поки що повертаємося трошки, в мене така дуже сумбурна розповідь, але хочеться хоч трошки вам згадати головні події, а це ж кілька сот років, те, що залишилося в свідомості західних європейців. Дуже важлива слід в історії Західної Європи, в свідомості аж до наших днів, і не тільки західної, але й східної, залишив четвертий хрестовий похід. Третій хрестовий похід ми вже бачили, не змогли відвоювати Константинополь, вирішили рушати знову. В похід вирушили, зібралися хрестоносці з усієї Європи, зібрались у Венеції з тим, щоб венеціанці на своїх кораблях їх перевезли в Святу Землю. Але коли вже зібралися 30 тисяч лицарів, плюс, значить, супровід, величезні сили на той час, і виявилося, що вони зібрали мало грошей. Їм не вистачає грошей заплатити венеціанським капітанам і купцям оце перевезення, фрахтування. А венеціанці, звичайно, добрі християни, але крім спасіння душі, вони думали ще й про прибуток. І тоді венеціанський дож, тобто правитель Венеціанської республіки, людина сліпа з молоду, але дуже розумна, звали його Енріке Дандоло, так ось венеціанський дож висунув хрестоносцям цікаву пропозицію. Вона звучить для нас в 21 столітті дуже модерно. Не можете заплатити – відпрацюйте. Відпрацюйте своїми мечами, ви військові люди. От недалечко від нас, що і Венеції, тут на Адріатиці є місто Зара, Задар в наші дні, конкурент Венеції, який весь час, значить, з нами сперечається, псує нам настрій. Завоюйте цю Зару, підкоріть її нам, і хрестоносці, якось так, не звернувши уваги, що Зара – це християнське місто, здобули її штурмом, пограбували, підкорили Венеції. Це 1204 рік. І ось тут, в табір хрестоносців, прибуває несподіваний гість з Константинополя, з Візантії. Прибуває син візантійського імператора і розповідає хрестоносцям страшну історію, що його батько, законний правитель Візантії, був усунутий з трона, його повалили, осліпили, конкурент, узурпатор, значить, нехороший з усіх точок зору посів владу, і, відповідно, цей грецький принц просить хрестоносців по дорозі до Святої Землі, зайдіть з Адріатики до Константинополя, ви собі уявляєте, значить, географічно це досить далеко, тобто з Венеції до Зари, зайдіть до Константинополя, відповідно, відновіть законні права мого батька, а за це ми заплатимо, фінансуємо ваш похід далі в Єрусалим. Хрестоносці ухилилися від свого маршруту, дійшли до Константинополя. Як бачите, їхня мета – Єрусалим. Що ж вони роблять? 30 тисяч побожних лицарів. А вони допомогли повернути престол цьому поваленому Василевсу, імператору. А далі греки почали крутійствувати, вигравати час, ухилятися. І не платили, і не платили, і не платили. Врешті-решт терпець увірвався хрестоносцям, і вони штурмом, розсерджені, роздратовані, здобули найбільше місто християнського світу – Константинополь. Ганьба, звичайно, страшна. Пограбували, розгромили, ну так собі уявляли в 19 столітті це пограбування, звичайно, це нічого спільного з реальністю, але просто один з багатьох сюжетів європейського мистецтва.
Більшість реліквій святих, які зберігаються в християнських церквах Європи, в наші дні загарбані під час хрестового походу, під час четвертого хрестового походу. Візантійська імперія була зруйнована. На престол в Константинополі хрестоносці посадили католика, імператора католика з Фландрії, з північно-західної Європи, Балдуїна Фландерського. Потім він потрапив в полон до Болгар і помер в полоні, але це інша історія. Патріархом замість православного зробили католицького патріарха. Тобто через півтора ста років після розколу православ'я з католицтвом, католицтво тріумфувало над православ'ям. Греки, звичайно, не примирилися. Греки відступили з Константинополя. Неподалік, на схід від Константинополя, вони в Константинополі засновано було Латинську імперію католицьку оцими прибульцями. Біля неї виникли її васальні держави – Салонікське або Фесалонікське королівство, князівство Ахая, герцогство Афінське і так далі. Васальна система Західної Європи була накладена на ці візантійські володіння. Греки не примирилися. Греки відступили на схід. І на сході, отут недалечко від Константинополя, в Нікеї, вони створили свою імперію. І получилося дві абсолютно ворожі одна до одної держави. Одна – це держава, яка називала себе Романія або Латинська Романія, тобто держава хрестоносців. А чому Романія? Тому що вони вважали, що вони продовжують Римську імперію. А друга – це Нікейська імперія або Романія Грецька. Півстоліття вони воювали між собою. А крім того, нікейцям ще доводилося мати справу з сельджуками, з мусульманами на Сході. Ми про це говорили з вами, коли розглядали передумови першого хрестового походу. Нікейська імперія теж мала своїх васалів. Нікейська імперія мала на Сході Трапезунд, далі в теперішній Албанії мала державу під назвою Епір. І оця система грецьких і латинських, православних і католицьких держав між собою гризлися півстоліття. Причому це ж страшенно важливий час для нашої з вами країни, бо зі Сходу на Русь насувалися монголи. В кого могла просити допомогу Русь? В інших християнських держав. А християнство Заходу між собою перегризлося. В результаті нашим князям доводилося хитрувати, як тільки можуть. Ми про наших князів ще окремо трошечки згадаємо, очевидно, наступного тижня. А поки що я тільки вам наведу один приклад. Найвідоміший з руських князів чи українських князів 13 століття – це Данило Галицький. Роман Галицький, Данило Галицький, потім Лев і інший. І ось зверніть увагу, Данило Галицький висвячує собі митрополита, він же православний володар, висвячує митрополита в Нікеї від греків, нормально, від грецького патріарха. Але просить і одержує королівську корону з Риму від папи. Якщо треба, він пише документи кирилицею, якщо треба, він пише документи латинкою. Для православних він князь, для католиків він король. І, відповідно, у Львові стоїть пам'ятник королю Данилу Галицькому. Тобто викручувались як тільки могли. Через півстоліття після четвертого хрестового походу, коли військо хрестоносців пішло в похід проти православної Трапезунської імперії, до міста несподівано підійшла армія нікейців. Місцеві греки константинопольські відкрили ворота, нікейські воїни вдерлися в столицю в 50-ті роки 13-го століття. Католики, значить, латиняни перелякано кинулись до кораблів, і Латинська імперія так само швидко обірвалася, проіснувавши під півстоліття, як народила, як виникла. В 50-ті роки відродилася Візантія. Але
ця Візантія – це була вже бліда тінь старої Візантійської імперії. Вона існувала після цього ще довго, вона існувала після цього до середини 15 століття. Але це було величезне місто Константинополь, дуже складне, дуже суперечливе. І кілька клаптиків землі десь там в Албанії, в Греції, на островах Егейського моря. Вона, це фактично блискуча була культура, але з точки зору політики це була дуже слабенька держава. Ще одна пам'ятка, зв'язана з четвертим хрестовим походом, вірніше, ще дві події я згадаю. Церква міряє час трошки інакше, ніж ми з вами. І тому оцей четвертий хрестовий похід був вічною болячкою між православними і католиками. Ми з вами говорили минулого разу, чи позаминулого, я вже не пам'ятаю, що що православ'я з католицтвом розкололося 1054 року, в середині 11 століття. Але це розкололось там наверху. А прості люди не звертали на це увагу. І, скажімо, Ярослав Мудрий, як ви знаєте, своїх доньок одружував з католицькими князями. І Анна Ярославна привезла молитовник свій православний в Париж і на ньому складали присягу королі Франції. Нікому це не вадило. Остаточно всерйоз посварилися православні з католиками після четвертого хрестового походу, після 1204 року. Це в пам'яті залишилося, це пограбування. І маленька деталь, оскільки церква має трошки інакше міряє час, ніж ми з вами світські люди, врешті-решт папа, сучасник наш з вами, принаймні мій, та я думаю, що і для більшості з вас сучасник, папа Іван Павло ІІ, папа Войтила, папа поляк, 25 років тому офіційно вибачився перед православними за четвертий хрестовий похід 1204 року. І сказав, що так, винні католики, ну так склалося, пробачте нам, будь ласка, ми пробачимо те, що ви завинили. Останній сюжет з четвертим хрестовим походом – це оця цікава пам'ятка – Турінська плащаниця. Я не сумніваюся, що тут у нас дехто про неї чув, а для решти я трошки освіжу в пам'яті. Ця святиня зберігається в Італії. Турін, місто Турін, столиця П'ємонта на північному заході Італії. Це, значить, оце простирадло, в яке було загорнуто тіло Ісуса після того, як воно було знято з Христа. Святиня, що з нею було першу тисячу років, казки абсолютно такі малоправдоподібні. Сплутані, щось там правда, щось там не зовсім правда, 1200 років минуло. В Європі стало відомо широко про цю святиню після четвертого хрестового походу. В Європі теж вона пережила багато пригод, і горіла, і крали одне в одного. Врешті-решт, коли в 19-20 столітті винайдено було фотографію, цей винахід дозволив вивчити докладніше цю тканину, і на ній побачили, відбиток, ну, як негатив фотографічний. Бачите, голова до голови, обличчя і потилиця. Відбитки тіла чоловіка приблизно 30 з невеликим років, який бородатого, який відповідав тому, як собі християни уявляли Ісуса Христа. Відтоді до наших днів, кількасот років, точаться суперечки, чи це фальшивка, чи це справжня реліквія. Церква ставиться до таких реліквій дуже-дуже обережно. І тому шанує, зберігає, дозволяє, ходити на прощу, кланятися, але не поспішає визнати автентичність. Тим більш католики взагалі до матеріальних реліквій ставляться дуже обережно. Це православ'я там і зуби, і руки, і пальці, і все шанує. Католиків це обережніше. Суперечки навколо цієї проблеми точилися, я ж кажу, кілька сот років. Я скажу, мені трапилося просто з цим стикатися, коли я працював в Америці, бо звернулися європейці, католики, до американських науковців, допоможіть нам розібратися, провести дослідження. На якомусь етапі знайшли на цій тканині мікроскопічні часточки пилку рослин ендеміків, про які було відомо, що вони росли в Палестині в першому столітті нашої ери, начебто підтвердження.
Потім скептики перемогли, тому що виявилося, що ця тканина, коли взяли обережно деякі нитки на аналіз, виявилося, що ця тканина на кількасот років молодша, ніж, відповідно, історія Ісуса Христа. Значить, фальшивка. Потім знов перемогли оптимісти, тому що про тканину було відомо, що вона в середні віки горіла, потрапила в пожежу, а вогонь омолоджує волокна тканини. Ну і врешті-решт, на тому етапі, на якому мені розповідали американці, були публікації на цю тему, хто захоче, може знайти про Турінську плащаницю. Я, ну так, звичайно, цим не займався спеціально, але років 20 тому мені трапилося в Америці просто говорити з науковцями, які провадили цей аналіз. І отам одна була неймовірна деталь. Американські університети в кількох місцях, незалежно одне від одного, з дозволу церкви, звичайно, яка дала клаптики цієї тканини, провели аналіз. І найпоширеніша версія нас з вами трошки шокує, особливо скептичних з нас. Тому що за цією версією питання було головне, яким чином виник цей відбиток? Фотографії ж не було 2000 років тому. Зараз. Значить, і найнесподіваніша для нас річ, запропонували американці, найвірогідніше, він стався в результаті перетворення, блискавичного перетворення матеріальної речовини, матеріальної субстанції, на світлову енергію. Ну, а це, як ви розумієте, сучасними словами абсолютно відповідає євангельській легенді. Ну, не будемо, питання залишається відкритим, хто хоче вірить, хто хоче не вірить. Перш ніж ми розбіжимося з вами на перерву, я тільки згадаю одну людину, цікава людина, це папа Інокентій III, натхненник четвертого хрестового походу. Причому цікаво, що він же думав, що поїдуть вони в Єрусалим. Коли він довідався, що хрестоносці замість того пограбували Константинополь, він схопився за голову, що ж ви накоїли. На що йому лицарі сказали, ну ми накоїли, але ж не будеш же ти відмовлятися, ми тобі пропонуємо нові землі, нову країну. Папа посумував, примирився. Оцей понтифікат, тобто влада Інокентія III, це вище піднесення, рубіж 12-13 століття, це вища точка політичної влади римських пап. Молодим хлопцем, коли він називався графом Сенії, він писав статті про те, що життя нічого не варто, скоро помре, нецікаво, сумно, трагічно. Потім він посів папський престол, був обраний на нього. Потім сказав, ну якщо ми вже потрапили на престол, треба ж бавитися з нашої влади, з нашого впливу. І став оптимістом. Значить, ми про це ще поговоримо з вами, а поки що давайте відпочиньте. Значить, ми з вами весь час крутимося навколо двобою християнства з ісламом. Дуже велика подія відбулася в середині 13 століття в Іспанії, в місцевості Лас Навас де Толоса. Бо, я вам казав, на півночі християни, на півдні мусульмани, і цей кордон весь час рухається то вперед, то назад, а ось після цієї битви кордон рухався тільки в одному напрямку. В цій битві війська християнських королів, король Кастилії, король Арагону, король Навари, граф Португалії, ще не було короля, розгромили мусульман. І після цього кордон рухався тільки на південь, аж поки християни не відвоювали останній мусульманський утвір в Іспанії. Це Гранадський емірат. Ми до цього пізніше підійдемо. А поки що повертаємося на хвильку, значить, до цих часів. Я вам минулого разу, по-моєму, казав про цю латинську приказку «Ex oriente lux, ex occidente luxus». З заходу розтіж, з заходу закони, а зі сходу світло. Світло науки, світло вірувань, світло знань. Серед цього світла, звичайно, в Європу проникають і різноманітні єресі, відхилення від офіційної церкви. Про цю єресь я скажу два слова, тому що далекі сліди її досі відчуваються. Пізніше поговоримо про це. Єресь альбігойська або катарська. Перше, далекі витоки в Ірані, в Персії,
в мусульманському світі, де називалася ця секта, чи течія, чи група людей, називалась маніхейцями. Їхнього пророка Мані жахливо стратив іранський шах, здер з нього живим шкуру. Потім під вплив, я швиденько пробіжуся по цьому, а потім розповім суть, чому це важливо. Потім від маніхейців навчилися в Візантії місцеві православні сектанти, яких називали павлікіанами. Теж не буду вдаватися в подробиці. Далі павлікіанське вчення виходить на Балкани, географія нас веде. В Болгарії підхопив це вчення якийсь священник на ім'я Богоміл, і невідомо, чи він насправді існував, чи його потім вигадали. Але ось ця церква Богомілів була дуже впливовою і сильною, і вона з Болгарії посирилась на Боснію. І ось тут уже перегук з сучасністю нашою, бо інколи в нас виникає питання, коли ми стежимо за політикою на Балканах, пам'ятаєте, кілька років тому кривава війна в Боснії. І ось там важлива група – боснійські мусульмани. Яким чином посеред Європи раптом мусульманський край? Річ у тому, що до 15 століття, до османських завоювань, Боснія мала церкву нащадків Богомілів, і не католики, і не православні. І тому, коли прийшли мусульмани, прийшли османи в 14-15 столітті, то ні католики, ні православні не допомогли боснійським християнам, ця церква зникла. Церква була дуже цікава, і священники, і чоловіки, і жінки, священників називали дідами, але ми поки що з вами в 13 столітті. Отже, під впливом іранських маніхейців візантійські павлікіани, під впливом павлікіан Богоміли, під впливом богомілів в Італії і в північній, південній Франції – катари або альбігойці. От тепер вже, заморочивши вас цими назвами, я вже хочу нарешті сказати, хто це такі і чому вони нам цікаві. Катари, по-грецьки катарос означає чистий, очищений, катаревос – очищений. Альбігойці, тому що центр, одним з центрів цієї течії було невеленьке містечко Альбі, отут на півдні Франції. А тепер суть поглядів. Суть поглядів не зовсім нова, бо колись вона була в творах, ми з вами називали цю людину блаженного Августина, 4 століття. Якісь натяки на це були трошки в ісламі, але остаточно сформулювали альбігойці. Ідея полягала в тому, що світ створив не Господь Бог, а Господь Бог і сатана, диявол. Господь Бог створив чистий, благородний, небесний, хороший світ, а ідеальний світ – світ думок, світ почуттів, світ ідеалів. А сатана створив, відповідно, грішний, брудний, наш земний світ. І, відповідно, між цими двома силами тисячу років іде війна, врешті-решт, звичайно, переможе добро. Але що робити бідолашним людям, які опинилися між цими двома силами? І ось альбігойські проповідники – вони себе називали досконалими. Хто знає англійську мову, а я думаю, що тут всі знають англійську мову, навіть не знаючи латини, то ви зрозумієте, досконалі, тобто перфекті, в граматиці перфект, значить доконаний вигляд. Так ось ці проповідники казали, що робити бідним людям між добром і злом. В ідеалі треба не грішити, не красти, нікого не кривдити, нікого не вбивати. А отут уже виникає, бо кожне дихання хвалить Господа, нікого не вбивати, значить нікого не їсти. Тобто тотальне вегетаріанство. А значить, до гріхів, звичайно, належали радощі любові, радощі кохання, радощі сексу. А і якби слухати проповідників, то, очевидно, людство взагалі перестало би існувати. Всі стали би монахами. Але тим часом, зверніть увагу, альбігойство було популярне саме в Південній Франції, в Північній Італії. В веселій, життєрадісній країні. Чому? А тому, що катари вважали, що це все в ідеалі. Це наші проповідники таке життя ведуть. До речі, проповідники і проповідниці, між них були жінки, що на той час не часто траплялося, рівність жінок і чоловіків. А прості люди шанували їх.
Звичайно, потихеньку грішили і кохалися, і їли, і пили все, що їм хотілося, але намагалися не кривдити, не брехати, не вбивати людей, принаймні, а бажано взагалі живих істот. І перед смертю проходили спеціальний обряд у цих проповідників, і, відповідно, становилися теж святими і чистими. Критика жорстка з боку катарів офіційної Римської церкви за розкіш, за жорстокість, за те, що церква благословляла хрестові походи і вбивала противників. Жорстка критика. Церква, звичайно, перелякалася. Тим більше було кілька скандалів. Ну, наприклад, катари були дуже популярні при дворі графа Тулузи на півдні Франції. І ось в одній суперечці дворянин графа Тулузи вбив папського легата, папського представника. Відповідно, папа обурився, папа оголосив хрестовий похід проти альбігойців, проти катарів. Їх вбивали, їх спалювали на багаттях, давали, скажімо, вони перелякано казали, та ні, ми добрі католики, ми віримо церкві, ах, так, ось тобі ніж і ось тобі кошеня чи цуцик, вбий, або курча. Не вб'єш, значить ти прихований катар, значить тебе треба стратити. Ці хрестові походи проти альбігойців, тобто хрестові походи християн проти християн всередині християнської Європи. Це вся перша половина 13 століття, дуже довго, навіть з другу половину зайшли. Спочатку на чолі їх стояв феодал, якого звали Сімон де Монфор. Тут у нас, на жаль, його нема. Ага, ну добре. Значить, потім він загинув, потім король Франції Людовік VIII, цей король з другого хрестового походу, очолив ці, потім в 13 столітті вже Людовік IX, Людовік Святий, врешті-решт придушили. Південну Францію витоптали, випалили, сплюндрували шалено, повбивали безліч людей. І це перервало творення південно-французької окремої нації. Вона народжувалася, була прив'язана до Середземномор'я, мало схожа на північних французів, і вона не відбулася. Це нам трошки нагадує, яким чином було перервано творення четвертої східнослов'янської нації. Зараз, якщо вас хтось питає, хто такі східні слов'яни, ви скажете – українці, білоруси, росіяни. Правильно. А формувалося аж до середини другого тисячоліття чотири східнослов'янські нації. Майбутні українці, майбутні росіяни, майбутні білоруси і майбутні помори, північани, Великий Новгород, Псков і далі до Північного океану. Дуже цікава культура, цікава мова. І ось в 15-16 столітті декілька московських походів, спочатку Іван III, потім Іван IV, Іван Грозний, винищили це все, вирізали, припинили. Не відбулася четверта нація. В даному разі альбігойці. Останні замки альбігойців трималися. Оце останній замок Монсегюр. Як бачите, він якийсь не схожий на середньовічний замок, тому що він був призначений не для війни, а для релігійних обрядів, зокрема, астрономічні спостереження, дуже цікаві, значить, традиції альбігойські, врешті-решт його взяли і придушили. Це альбігойські рухи були придушені, загнані в підпілля. Кількасот років вони існували в підпіллі, і до наших днів існує стільки на цю тему всіляких міркувань, найцікавіших і найрізноманітніших. Буде нагода, я ще пізніше вам назву і скажу, де про це можна почитати. А поки що просто скажу, що питання залишається напіввідкритим. Навіть така деталь. Я вам казав минулого разу і сьогодні про трубадурів і труверів, оспівування прекрасної дами. Деякі підозрілі інквізитори вважали, що під прекрасною дамою ці співаки мають на увазі підпільну, приховану, заборонену альбігойську церкву. Тобто це явище дуже цікаве з точки зору культури. Тим часом на півдні Франції альбігойці, на півночі Франції тривають бої між англійцями і французами за володіння англійців у Франції,
від часів Вільяма Завойовника, коли Нормандія була володінням англійських королів. Потім згадаємо Анжуйську імперію Плантагенетів, я вам говорив, половина Франції під владою анжуйських графів, які одночасно англійські королі. Врешті-решт, одна з найвидатніших подій цієї війни – це поки значить, Річард Левове Серце був в полоні, а його брат, принц Джон, згадайте легенди про Робін Гуда, збирав гроші з усієї країни, щоб тільки значить, викупити свого братика з неволі, а тим часом провадив дуже жорстоку фіскальну, тобто податкову політику, думав, де ж, на чому можна заробити. Дійшло до того, що принц Джон почав торгувати, він казав, як шкода, що не можна продати місто Лондон, не можу знайти покупця, а багатий шматок. Скандальним було те, що він почав торгувати нареченими. Тобто, коли значить, помирав або йшов в хрестовий похід якийсь англійський барон, то донечку він залишав під захист короля, так як пам'ятаєте історію з Елеонорою Аквітанською. А король Джон виставляв їх на аукціон, ну, звичайно, не самих дівчат, як ви розумієте, але за кожною знатною дівчиною були володіння її батька, посаг. І він просто казав, хто більше мені дасть хабаря, от з тим я одружу цю дівчинку, і відповідно вона йому дасть свої володіння. Скандал був несусвітенний. Врешті-решт, остання крапля, коли король Джон посварився з папою, з тим самим Інокентієм III, про якого я говорив, коли король Джон вплутався в війни між Францією і німецькими феодалами, і врешті-решт зазнав поразки під Бувіном, там ще зіграли роль не тільки лицарі, але ще і міщани, міське ополчення. І оце було останньою краплею, яка переповнила чашу терпіння феодалів. Барони прийшли до короля Джона з озброєнням, лаяли його останніми словами і примусили його підписати дуже важливий документ. Документ, який англійці, і шотландці, і ірландці, а в наші дні і американці – вважають одним з базових документів британської, англосаксонської і американської правосвідомості. Цей документ називався «Велика хартія вольностей». Відтоді всі англійські королі, сідаючи на трон, обіцяли урочисто дотримуватись цієї хартії. Кожен з них намагався порушити її, обійти її, але доводилося виконувати. Велика хартія вольностей дістала свою назву одразу – не тому, що вона була велика за значенням, а тому, що вона була довжелезна. Ніхто не міг її дочитати до кінця. От такий документ, як уявляєте собі, написаний тодішніми писарями. В чому суть Великої хартії вольностей? Це гарантія прав вільних людей в Англії. Значить, не можна заарештовувати без підстави, не можна, не висунувши звинувачення, не можна судовити, не можна примушувати там конфіскувати майно і так далі, і так далі. Захист прав англійської церкви, захист прав міста Лондона і інших міст, тобто захист прав. І в наші дні, якщо ви спитаєте англійського школяра чи студента, то він, звичайно, вам скаже, ну, звичайно, це захист прав англійського народу. Що буде абсолютною неправдою. Тому що скільки ж було на той час вільних людей? Всі від когось залежали. Селяни від лицарів, лицарі від баронів, від барони від короля. І оце тільки найвищі барони, десь, може, 30 чоловік, 35 чоловік, вони могли вважатися справді вільними. А потім, пізніше, минуло після того 800 з гаком років, поступово розширювалося коло вільних людей, і в наші дні вже англійці переконані, що Велика хартія вольностей заклала основи захисту людських прав. Там був ще другий документ – це лісова хартія. Хартія, яка захищала лісові володіння від браконьєрів. Навіть для нас це актуальна річ, а тоді тим більше. А до браконьєрів належали і високі веселі хлопці з Шервудського ліса – легенда про Робін Гуда, не подумав я про якусь картинку, але думаю, що ви знаєте ці легенди. Веселі хлопці в зелених каптурах, стріляли там оленів в королівських лісах, на них полювали місцеві барони, король Річард начебто їх захищав. До речі, Робін Гуд, щоб у нас не виникало помилки, Гуд не Гуд в розумінні хороший, а Гуд в розумінні каптур, капюшон по-російськи.
Якщо легенди про Робін Гуда, багато їх і цікаві, кілька людей, кілька прототипів було. Якщо хочете, те, що мені свербить на язику зараз, згадати, це в наші дні, Англія ж це країна традицій, і в наші дні, звичайно, в Англії існує товариство шанувальників Робін Гуда. Пікантність полягає в тому, що головою цього товариства в наші дні є людина, яка носить офіційний титул шериф Нотінгемський. А 800 років тому тодішній шериф Нотінгемський – це був найлютіший ворог Робін Гуда. Ну, це з легенд. Сімон де Монфорт – це те, що я вам казав, людина, яка очолювала похід проти альбігойців, а його син, якого теж звали Сімон де Монфор, оце, власне, тут син Сімон де Монфор молодший, він був на чолі тих баронів, які примушували англійського короля підписувати і дотримуватися Великої хартії вольностей, які примусили в середині 13 століття англійського короля скликати парламент. Англійці пишаються своїм парламентом. Ми про це ще будемо говорити. І в наші дні, ну, бачите, а в наші дні, де ми можемо побачити цей барельєф? В палаті представників Конгресу Сполучених Штатів. Оце те, що я вам кажу, що американці виводять свою правосвідомість з англійської, англійська правосвідомість від часів середньовіччя, і американці вшанували цього діяча 13 століття у себе в приміщенні Конгресу Сполучених Штатів. А тепер ще, в такому нашому шаленому темпі, ще згадаємо пару сюжетів. Начебто єресь альбігойців придушена, катарів. Намагалися спочатку мирно переконати, їх не вийшло. Катари знущалися з цих проповідників католицьких: ви вчите нас не слухати наших єретиків, а слухати папу. Ваші єретики поводяться дуже скромно, ходять босі. А подивіться, як поводяться ваші єпіскопи, багатющі, войовничі, в розкоші купаються. І ось на цьому тлі виникла людина, яка спочатку ходила Південною Францією проповідувати, боротися проти єресі, спочатку з своїм єпіскопом, потім сам, потім зібрав групу людей і потім заснував товариство, яке дістало назву «Брати-проповідники», латиною «Ordo Predicatorum» – «Орден братів-проповідників». Людину звали іспанець, якого звали Домінік Гусман. Орден братів-проповідників, чому це важливо аж до наших днів, бо вони досі активні, в тому числі в Києві. Орден братів-проповідників ми, як правило, називаємо неофіційно Домініканський орден. Домінік буквально випадково, його ім'я особисте, Домінік Гусман, було співзвучне, якщо ми його поділимо навпіл латиною, у нас буде Домініканус. Домініканус в перекладі з латини означає собака Бога, пес Господній. І тому емблема цього ордену домініканців до наших днів – це собака, яка тримає в пащі горящий смолоскіп. І відповідно несе світло віри і випалює єретиків. Пізніше виник ще один орден такого ж типу, який заснував молодий італієць Франциск Асіський. Звали цього хлопця інакше, звали його Бернардоне, але він так любив французьку поезію, французьку музику, що його жартома називали Франческо Франциск, французик. Він заснував другий орден, орден менших братів, брати-проповідники-домініканці, брати-мінорити, тобто менші брати-францисканці. Про цих двох людей теж процвітає до наших днів, і нам цікаво знати, чому вони такі впливові аж до наших днів і аж до Києва. Чому, це ж католицькі ордени, в чому їх специфіка, чим вони відрізняються від давніших орденів? Від бернардинів, від бенедиктинців. Бернардини, бенедиктинці – інші ордени. До речі, орден – це тільки католицька церква має, православ'я такого нема. І, наскільки я розумію, в протестантизмі теж не дуже. Давніші ордени – це були в основному монахи з молодших синів аристократів.
бо аристократ не хоче ділити своє майно, і тому старшому сину заповідає, а молодші сини хай замолюють гріхи і йдуть в монастир. Вони жили досить далеко від міст. Їх монастирі були пишні, багаті, мали хороші бібліотеки, але усамітнені, відокремлені. А оці ордени нового типу, домініканці, францисканці, потім інші, виникли, скажімо, Франциск, в нього була шанувальниця, яку звали Свята Клара, і відповідно, вона створила жіночий орден Кларіски. Ці нові ордени, їх називали ще брати мендиканти. Мендиканти – це означає жебручі, які просять подання на життя собі. Перше, що вони справді міцно трималися бідності. Перші статути їм забороняли мати навіть хліба більше, ніж на один день, на одну добу. Забороняли майно. Потім виявилося, ну не можна жити в суспільстві без грошей, якщо суспільство живе з грошима. І тому в цих орденах стався розкол. Найбільш болісний розкол стався в ордені францисканців, тобто братів-міноритів. Вони поділились на дві гілки. Одна називалася мінорити конвенційні, або значить, такі, що пристосовуються до конвенції, до умов життя. І мають майно, ну не наше майно, але якщо багата людина нам жертвує свої гроші чи свої статок, то це статок церкви, статок Божий, і ми просто ним керуємо. Ясно, що таким чином викручувалися. І відповідно вписувалися в суспільство. І друга гілка францисканців – це духовні францисканці, спіритуали духовні. Тобто вірні послідовники свого заповітів свого учителя Франциска Асізького. Франциска з міста Асізі в Італії. Духовні францисканці стояли біля багатьох європейських революцій, бунтів, повстань, заколотів, змов. Їх страчували, їх переслідували, їх палили, їх вбивали, але вони остаточно домагалися Царства Божого. Сам Франциск Асізький дуже болісно переживав ці проблеми. Настільки болісно, що життя не відповідало його ідеалам. Він хотів щиро навчати людей правди. Почалося маленька деталь трошки про початок його проповідей. Молодим хлопцем, він, як це часто буває з віруючими людьми, чув пророчі голоси, які йому казали, що от біля твого міста Асізі є руїни якоїсь каплички. Давним-давно її вороги розруйнували. Відроди, відбудуй її. Для того, щоб відбудувати, потрібні гроші. І Франциск продав сукно з крамниці свого батька. Батько торгував тканинами. Батько обурився, схопив сина і притягнув до міського старости, міського голови, і сказав, ось бач, мій син мене обікрав. Староста почав обурюватися, що ж ти собі дозволяєш? Ти ж в своєму житті, хлопець, нічого ще не заробив. Навіть одяг, який на тобі є, це куплений за гроші батька. Хлопець психановий сказав, якщо так, не потрібен мені одяг. Скинув цей одяг, чим, звичайно, шокував всіх присутніх, поселився там на руїнах цієї каплички з учнями і ученицями. Оце теж, я кажу, дівчата і хлопці були. Вони справді відбудували цю каплицю, вели проповіді. Франциск Асізький – ідеаліст неймовірний. Він намагався не вернути мусульман в християнство, безнадійна річ. Отут дуже цікавий епізод. Він вважав, що оскільки в Біблії сказано «всяке дихання славить Господа», він намагався проповідувати християнство пташкам і звіряткам. Через це Франциск Асізький в наші дні вважається покровителем екологічних рухів за охорону природи. Дуже цікава людина. Оце його переживання з протиріччя реального життя і ідеального життя привели до того, що наприкінці життя, в останні роки життя, в нього виникли стигмати. Це дуже цікава річ. Через навіювання, через власні переживання, в нього виникли криваві рани там, де були рани в Христа від розп'яття. Тобто на руках, на ногах і на боку, там, де його штрикнули списом. Францисканці і домініканці, або відповідно мінорити і проповідники, вони походили з усіх верств суспільства, а не тільки з аристократії, зокрема з міщан. Вони будували свої монастирі в містах.
Вони жили життям середніх верств, вони б зараз сказали середнього класу. І вони йшли в освіту, що дуже важливо. До наших днів найславетніший університет Іспанії в, зараз згадаю, чи в Вальядоліді, чи десь там, тримають в руках францисканці-домініканці. До наших днів найславетніший університет Східної Азії на Філіппінах, в Манілі, тримають в руках домініканці і францисканці. Головний їхній університет в Римі, університет Ангелікум, я там був, супермодерний, веселий, комп'ютеризований, життєрадісний, почуття гумору динамічний дуже. У нас в Києві існує інститут, католицький інститут релігійних наук імені святого Томе Аквінського. Тома Аквінський – один з найвидатніших домініканців 13 століття, богослов. Цікава людина, яка написала «Сумма теологія», тобто він вирішив узагальнити все знання богослов'я, яке існує в світі. Цікава річ. В наші дні, я колись трошки допоміг їм заснуватися в Києві, попросив мене про це оцей папа Іван Павло ІІ, я ще йому кажу, святий отче, вам не вадить, що я не католик, мене це абсолютно влаштовує. Домовилися з ним так, що я допоможу їм розгорнути тут своє богослов'я, а вони мені допоможуть то розгорнути тут певні студії гуманітарні. Я своє виконав, вони заплатили гроші чесно, а гуманітаристики сказали, не буде, нема коштів. Ну, це, вибачте, таке злослов'я з мого боку не зовсім культурне. І ми з вами, гуляючи по 13 століттю, залізши в четвертий хрестовий похід, залізши в Альбігойські війни, залізши, відповідно, в створення орденів, жебручих орденів нового типу домініканців, францисканців і інших. До речі, ще одна маленька деталь. Я вам казав про цього папу, з яким я спілкувався, Іван Павло ІІ, який помер 20 років тому. Він йому колись цікавий папа, ми про нього поговоримо, коли вийдемо в 20-те століття. На якомусь етапі йому спало на думку, світ на межі Третьої світової війни, катастрофа, загибель життя. Він запросив до себе в Рим католиків, православних, протестантів, буддистів, мусульман, ісламістів, далай-ламу, оцих африканських тумбо-юмбо шаманів. Тобто все, що йому могло згадатися. Він посадив їх в свій папський орден, поїзд, білий поїзд, повіз у містечко Асізі, де монастир заснований Франциском Асізьким, і відповідно там, щоб вони разом, кожен в своїй вірі, в своїх обрядах, помолилися за те, щоб відвернути небезпеку світової війни і загибелі життя на землі. Ну, настільки це успішно важко сказати, але в кожному разі тоді це було, не сталася світова війна. Ще маленька деталь, настільки згадують домініканців і францисканців, теперішній наш сучасник Папа Римський взяв собі ім'я Франциск на честь Франциска Асізького. А тепер ще одне явище 13 століття, про яке варто згадати. Значить, зараз подумаю, ага, ще встигну десь сказати. Може, навіть встигну весь свій божевільний план на сьогодні. Поставив неможливу задачу. Потім будете мене ще розпитувати, уточнювати наступні рази, коли захочете. Значить, дуже цікава оця людина, яскрава постать 13 століття. Фрідріх ІІ Штауфен. Він, його батько був імператором Священної Римської імперії. Але Священної Римської імперії, тобто німець. Але він не любив Німеччину. Він любив жити в Італії. В Італії народився в нього син. Він породнився, цей німецький монарх, породнився з норманами з півдня Італії. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, на південь Італії, в Сицилію, в Калабрію, в Апулію, припливли нормани, охрестилися і там створили свою державу. В 12 столітті ця нормандська династія вимерла, залишилась одна жінка тільки, одна жінка не вважалася спадкоємицею, і її одружили з нащадком німецьких імператорів. Таким чином, на півночі і на півдні від папських володінь в Італії виникли володіння тієї самої династії. В
Фрідріх ІІ Штауфен був вихованцем, учнем відомого нам сьогоднішнього дня папи Інокентія III. І коли сталося так міжцарювання, невідомо було, хто посяде трон в Німеччині і трон в Італії, хтось папі сказав, от там же є в тебе хлопець, якого ти навчив, ти виховав, ото давай його посадимо на трон. Фрідріх ІІ Штауфен – дуже цікава постать, який дістав прізвисько в своїх сучасників «Ступор Мунді», тобто «Диво світу». А чому «Диво світу»? Почнемо з того, що це була людина неймовірно освічена. Він говорив і рідною мовою своїх предків німецькою, і рідною мовою країни, де він жив, італійською, і, звичайно, грека і латина. Він вільно знав іврит, говорив з євреями мовою Старого Завіта. Він вільно знав арабську, говорив з мусульманами мовою Корану. Можна було би далі продовжити, але це вже викликає повагу. Людина дуже толерантна і дуже скептична. Цей християнський монарх, папа від нього весь час один папа, потім другий, потім третій, вимагали від нього вирушати в хрестовий похід. Єрусалим на тебе чекає. Визвали Єрусалим. Він ухилявся, як тільки міг. У мене морська хвороба, мене захитує, я не можу витримати море. Врешті-решт вирушив хрестовий похід, здобув Єрусалим, а замість нагороди церква його відлучила, екскомунікувала, прокляла. Чому? Тому що він здобув Єрусалим не силою християнської зброї, а дипломатією. Він просто домовився з мусульманами, що вони йому віддають Єрусалим, а він буде шанувати і мечеті, і церкви, і синагоги, і нікого не буде кривдити. Це останній раз, коли Єрусалим був християнським. Чотири рази церква його відлучала від церкви, проклинала, значить, лаяла, а потім поновлювала свою милість, бо він був сильний володар, і треба було з ним рахуватися. Що дратувало римських пап? Дратувало те, що він на службу брав і християн, і мусульман, і юдеїв, і всіх, хто міг вірно служити, розумний, освічений і лояльний. Він дозволяв мусульманським військам в своїй армії, в своїх таборах тримати мечеті. Він дозволяв своїм урядовцям, юдеям, тримати синагоги. Будь ласка, на здоров'я, аби служив, аби працював для спільного блага. Він був абсолютно байдужий до своєї рідної далекої Німеччини і тому дозволяв німецьким герцогам всі права. Хочете судити своїх підданих, будь ласка, я вам це дозволю. Хочете мати свої армії, будь ласка, я вам це дозволю, аби тільки ви мені не заважали. Хочете карбувати монету свою, це ж супер принцип суверенітету, будь ласка, карбуйте. І таким чином він занапастив справу свого діда Фрідріха Барбароси, який намагався згуртувати Німеччину, а Фрідріх ІІ її розтринькав, тому що його любов була тільки на півдні Італії. І ось там він провадив політику абсолютно протилежно. В маленькому містечку Італії під назвою Мелфі він ухвалив таку конституцію Мелфі, навіть в наші дні це містечко десь 10 тисяч людей, але історично дуже важливо. Він ухвалив таку конституцію Мелфі, тут мене дехто з колег запитував перші європейські конституції, це 13 століття, 1230 чи 31 рік, яка суперцентралізувала владу. Жодних феодальних фортець, всі замки належать королю. Жодних феодальних армій на півдні Італії, всі тільки королівська армія. Жодних судів, тільки королівські суди. Жодних законів, тільки королівські. Суперцентралізація. Єдине тільки, що він цим випередив свій час. І тому, коли він помер, все це розсипалося. Вся структура, яка трималася його авторитетом. Маленька деталь. Коли на Європу йшли монголи, ми про це ще поговоримо, ви знаєте це з нашої історії, Батий йшов на Європу, то всі європейці думали, значить, ну хто нас мусить об'єднати, захищати наші землі? Ну, найавторитетніший імператор Священної Римської імперії. Він поїхав на південь Європи в Сицилію, в Палермо, і провадив дуже цікаву дипломатію і розвідку, засилав своїх шпигунів до монголів, Китаю, в Монголію, всюди. Але думав, якось обійдеться, викручусь. Ну, в результаті викрутився. Дратували неймовірно його папи, папство
дратували його скептики і жартики. Він у колі своїх друзів казав: «Я знаю трьох найбільших шахраїв пройди світів світу. Це, значить, Мойсей, Ісус і Мохаммед». Говорити це в тоді, в 13 столітті, ви розумієте, що це повний кошмар. Він заснував університет в Неаполі, який існує до наших днів, називається університет імені Фредеріка II, Фредеріко II по-італійськи. Отака цікава людина. Після його смерті все розвалилося, втрутилися в справу іспанці, французи, роздерли абсолютно на шматки його державу. Більше того, це рідкісна ситуація, коли славетна династія імператорська, династія Штауфенів, або другий варіант Гогенштауфен, за назвою їхнього замку в Німеччині, ця династія була вирізана поголівно. І його нащадок Конрадін, його схопили вороги і стратили його, стяли йому голову на ринку в Неаполі. Так що така яскрава, дуже яскрава постать. Тут у нас з вами Європа 13 століття, до неї ми, мабуть, ще повернемося. І абсолютно останній сюжет, який я хотів сьогодні зачепити, і несподівано для мене, я його таки зачеплю, дивно, думав, що не встигну. Це поява європейських університетів. Називались вони академії. Виникли вони на базі шкіл соборних, дуже хороші бібліотеки, дуже освічені люди, але далеко від міст, вибачте, монастирських, далеко від міст. І школи при соборах. В центрі міст бурхливе життя можуть забезпечити і торговців, і урядовців, і дипломатів, і офіцерів грамотних, все, що хочете. Університети виникли в різних частинах Європи, і кожен університет мав свою, ми би сказали, свою специфіку, свою славу. Наприклад, один з перших університетів виник в Болоньї, отут в Італії, це в володіннях римського папи, а папі були дуже потрібні грамотні юристи. Юристи мирити між собою європейських королів, юристи вести канцелярію при папському дворі, папська курія, папський уряд, юристи, значить, вирішувати питання церкви, знавці римського права для світських людей і знавці канонічного права для людей церкви. Отже, Болонський університет став найкращою школою права юристів. Далі, університет у Франції, на півдні Франції, в Монпельє, і університет теж в Італії, Ліворно, на півдні Італії, створили найкращі школи медицини. Чому? Тому що тут зустрічалися традиція французької медицини, традиція грецької медицини Середземномор'я, традиція римської медицини, лікар Гален, традиція арабської, єврейської медицини, і все це узагальнювалося. В Парижі створився університет, який став найславетнішою школою богослов'я теології. І ось заснування Паризького університету, умовне заснування, 1200 рік, це рік, від якого враховують свій вік всі європейські університети. А що ж сталося 1200 року? 1200 року король Франції, ми його знаємо, він разом з Річардом Левове Серце воював в Палестині, тобто Філіп II Август, він дарував хартію, статут Паризькому університету. А навіщо це було потрібно? Я вам колись казав це в контексті історії П'єра Абеляра, мусила бути якийсь захист, тому що інакше будуть кривдити, будуть грабувати, будуть вбивати. Він дарував університетові, а потім інші європейські університети це зробили, дві привілеї. Перше – імунітет, друге – екстериторіальність. Ми з вами знаємо ці слова в наші дні застосовно дипломатів. Дипломата не можна арештувати, його можна затримати, а далі в крайньому разі вислати за кордон чужого дипломата. І екстериторіальність, не може місцева влада увійти на територію іноземного посольства. Але в даному разі імунітет і екстериторіальність належали університетам. Про це пізніше я, очевидно, наступного разу ще згадаю. Це дало певний спокій між собою. Бо університети – це були дуже цікаві живі організми. Ось тут нам давні спорудження, тут це приклади готичної архітектури.
в Нотр-Дам-де-Парі, собор Паризької Богоматері, недавно він горів, ви знаєте, Реймський собор, в якому коронували королів Франції, значить, це вже ясно, ще, значить, внутрішнє убранство соборів, і нарешті університети. Університети в 13 столітті не мали приміщення. Вони винаймали якесь приміщення, щоб там навчати людей. Першим свою хату, свою стріху над головою здобув Париж. Багатий урядовець і одночасно купець на прізвище Сорбон подарував Паризькому університетові будинок. Звідси стара назва Паризького університету Сорбона. Університети одержали свої коледжі або колегії. Коледжі і колегії в наші дні, ми одразу думаємо, це навчальний заклад. А тоді коледжі і колегії – це було те, що ми називаємо гуртожитки. Люди там просто жили, приїздячи. А потім їм спало на думку, якщо ми тут спимо, якщо ми тут їмо, якщо ми тут живемо, ну давайте сюди запрошувати і викладачів, щоб вони нам тут читали лекції, проводили заняття. Університетська автономія дуже цікава. Тут Сорбона 13 століття, одна з старих споруд. Далі, в Англії першим університетом був Оксфорд. Якщо ви задумаєтеся над назвою міста Оксфорд, то це місце, де в брід через річку ганяли волів. Окс – це бик або вів, ну а форд – брід. Там, відповідно, виникло містечко, в містечку виник університет. Через деякий час університет посварився з містом, з міською владою, і сусіднє місто Кембридж, яке заздрило Оксфорду, сказало, Кембридж, тобто мається на увазі міст на річці Кем. Брідж, що таке брідж по-англійськи, знаєте. Сусіднє місто Кембридж сказало, вас там ображає, вас там кривдить міська влада Оксфорду, приїздіть до нас. Частина громади Оксфорду відокремилась і перейшла до Кембриджа. Таким чином, значить, виникла нова спільнота. Отут герб Болонського університету, значить, всіляті, значить, бачите картинки, як університетське життя. І нарешті, ось бачите, мережа університетів досить широка, особливо в Італії, на півдні. Але все ж таки, порівняно з сучасністю, не можна зрівняти. Бачите, в нашій частині Європи ще жодного нема. Прага і Краків найближче до нас. А тепер два слова. Останнє, що я встигну сьогодні сказати, це університетське життя. І ми продовжимо це потім наступного разу, цю історію. Чому посварився Оксфордський університет з Оксфордом містом? Університетів було мало, люди йшли з різних країн. Вчилися в тих самих кімнатах, поруч одне з одним, разом вчилися хлопці, дівчат не пускали в університет, віком від 14 до 38 років, уявляєте собі цей конгломерат. Це, звичайно, вигідно для міста, освічені люди, плюс платять за житло, платять для харчі, і це небезпека для міста. Бо це хлопці відірвалися від своїх родин, абсолютно анархічні, свавільні, некеровані. Це бійки, це пограбування, це пиятика, це вбивство, це зґвалтування. Все на світі. Якщо схочете, подивіться, почитайте нашу літературу. Коли бурсаки з Могилянської академії виходили на житній ринок, то подільські жіночки тільки встигали ховати свій товар і своїх дівчат. Тому свавільні люди. І ось треба було саме тому якось їх підтримати в порядок, захистити їх і захистити від них місцеву громаду. Університети вжилися в європейську традицію дуже міцно, надовго. І я думаю, що ми про це будемо говорити ще, коли вийдемо на пізнє середньовіччя. А сьогодні, я думаю, що мені пора закруглятися. Там Тарас толерантно не дивиться, не командує. Але я думаю, що мені треба закруглятися, тому що наступного разу в нас буде пізнє середньовіччя, наступного разу в нас почнеться дуже кривава і дуже цікава історія столітньої війни. І якщо 13 століття в нас, в Києві, це були монголи, грабування, князівські особиці, на Заході це був розквіт і прогрес, і університети, і все, що хочеш,
то 14 століття було навпаки. Тут почалось відродження потихеньку, а на Заході катастрофа, війни, хвороби, пошесті і так далі, і так далі. І ось нам доведеться наступного разу розсьорбувати цю мішанину.